Вітаю, я Ольга Дудар, історик, учителька та викладачка. Пропоную вам разом зі мною порівняти розвиток Іспанії та Нідерландів у 16 столітті. Можливо, ви пам'ятаєте, чому Нідерланди борються з морем. Велика частина території цієї країни знаходиться нижче рівня моря. Ще у 13 столітті голландці почали відвоювати землі у води і зуміли перетворити небезпечні ділянки в родючі угіддя. Географічне положення Іспанії більш вигідне, клімат тепліших, родючих земель теж більше. Але розвиток економіки країни в 16 столітті залежав не тільки від природних умов. Внаслідок великих географічних відкриттів іспанці отримують доступ до срібла і золота і завозять його до Європи. Ціна на дорогоцінні метали стрімко знижується, а на продовольство швидко росте. До революції цін додалась інша проблема. Король Фердинанд і королева Ізабелла – ревні католики. Виганяють євреїв та морисків, арабів. Це зумовило загострення економічної кризи. Колись родючі поля і багаті міста півдня Іспанії були занедбані. Формування абсолютної монархії в Іспанії пов'язане з Карлом V Габсбургом. Цей монарх мав неабиякий авторитет. Він – останній правитель, якого було офіційно короновано папою римським як імператора. Його володіння були такими великими, що в них, за словами сучасників, ніколи не заходило сонце. Карл V чимало воював, укріплював державу. Проте його правління подобалось не всім. У 1520-1522 роках відбувається повстання Комунерос – виступ самоврядних міст Кастилії. Учасники вимагали, щоб правитель усунув іноземців від управління, регулярно скликав кортеси, розширив права міст. Але повстання було жорстоко придушене. У 1539-1540 роках міщани Гента повстали проти нових податків. Карл V так само жорстко повівся із бунтівниками. Контроль над Нідерландами був дуже вигідний для Габсбургів. За правління Карла V з 5 мільйонів золотих річного прибутку з усього королівства 2 мільйони надходило з нідерландських провінцій. У той час як Америка та Іспанія окремо забезпечували тільки по 1 мільйону. У 1555 році Карл V через поразки у війнах з протестантами відмовився від неавстрійських володінь, зокрема і від Нідерландів, на користь свого сина Філіпа II. Наступного року він передав синові і іспанську корону. Філіп II досяг успіхів у зовнішній політиці. У 1571 році об'єднаний флот Іспанії та Венеції поблизу міста Лепанто здобув перемогу над Османським флотом. А у 1581 році іспанці взяли під контроль Португалію. Але на цьому успіхи скінчилися. Філіп II, як і його батько, боровся проти реформації. За підтримки короля процвітала інквізиція. Єретики страчувалися з особливою жорстокістю. Не менш жорстоко придушувалося повстання. Тому дехто з істориків називає правління Філіпа часом найбільшого деспотизму. Така політика зумовила загострення економічної кризи. Нідерланди у 16 столітті поділялися на 17 провінцій, рівень розвитку яких був різним. На півночі вільні селяни володіли землею, обробляли її, використовували працю найманих робітників. У цих провінціях активно розвивались мануфактури. На півдні більша частина земель належала дворянам. На землі працювали вільні селяни, які виконували повинності за користування землею. Тут теж розвивались ринкові відносини. Модники і модниці полюбляли тканини, килими та вироби з шовку із Фландрії. Після великих географічних відкриттів Нідерланди опинилися на перетині нових торговельних шляхів, а Антверпен став центром світової торгівлі. Важливо запам'ятати, Нідерланди розвивались інтенсивно, тобто використовували всі можливості, боролися з морем, виробляли якісну продукцію, розвивали торгівлю. Водночас Іспанія, яка мала певні переваги, розвивалась інакше – за рахунок підкорених територій. На цьому я завершую свою розповідь. Її продовження буде в наступному відео. З вами була Ольга Дудар і це Всесвітня історія для 8 класу.